Можна? А зараз чекайте, я подумаю. Є? Ой. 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 Ого-го. Кадрики, кадрики. Телецентр, кадрики. Також про створення. Можна? Мені здається, супер. Над мене перечепились. Ще впаду. That's all. Усім привіт! В ефірі з вами найзірковіша програма та я її ведуча Софія Сагановська. Сьогодні ми поговоримо про маску як модний аксесуар та чим займаються знаменитості під час карантину. Усе це побачите далі. Не перемикайтесь! Happy birthday to you! Будинки моди, окрім пожертв хворим та лікарень, також створюють маски своїми логотипами. Крім того, що вони дуже красиво виглядають, коштують вони чималі гроші. Так Біллі Айліш вийшла ще в січні на червону доріжку в масці від Гуччі. Також Олександр Ванг створив ще зимою колекцію з масками, які були зроблені з мережева та металу. Про створення спецодягу заявили Армані. Вони сказали, що більшість виробничих заводів будуть тепер виготовляти одноразовий одяг та маски і будуть доставляти їх по всій Італії. Маска – це тренд 2020 року. Усі всесвітньо відомі бренди, такі як Chanel, Fendi, Supreme, Louis Vuitton та багато інших, тепер мають маски. Як говорять керівники брендів, після закінчення пандемії маски все одно будуть служити як захист від пилу, бруду та інфекцій. Мене звати Софія. Мене Олена, дуже приємно. І мені дуже приємно з вами познайомитися. Дивіться, світ моди дуже швидко відреагував на потребність людей в носінні масок. І дуже багато дизайнерів запропонували свої ідеї. Ви також. Розкажіть, як правило, хто є вашими замовниками? Хочу зразу сказати, що я на початку досить так скептично відносилася до шиття масок і популяризації, ну, бо це все ж таки біда світова, піару на масках і на тому всьому, але оскільки масок взагалі не було в аптеках на той час, ми вирішили, в нас завжди залишаються якісь клаптики натурального шовку на виробництві, вирішили, що все ж таки пошиємо собі. І оскільки я займаюся спортом, то я бігала і просто зробила селфі, і клієнти почали цікавитися маскою. Тобто в нас воно якось так було ненав'язливо. От, по-перше, шовк натуральний, він дуже приємний і корисний для шкіри. По-друге, це щось оригінальне, і людям вже трошки надоїло носити ці медичні маски. Тому почали до нас звертатися, але це дуже в таких маленьких кількостях. Ми це робимо фактично для своїх таких найближчих клієнтів. У вас є якась колекція, чи у вас є їх декілька? Насправді не створювали колекцію масок, просто були невеликі шматочки тканини шовкової, яка була, з тої і пошили. Тому що ясно, що великі куски шовку різати на маски – це нерозумно і недоцільно. От, а те, що було з квітами, з листям, просто пошили для себе, для своїх клієнтів. Угу. Я зрозуміла. Тобто ми це не ставили як ціль зараз на тому заробити, там зробити з того бізнес. Просто це якісь такі маленькі дрібнички, які нас тішать. Там хто питає з наших клієнтів, побачив на мені, так само їм, хто запитує, то тому можемо пошити. А так, ми не ставили собі за ціль зараз, що от такий момент, що ми маємо на тому заробляти. Ні, це більше, як знаєте, для підняття настрою. Я зрозуміла. Дуже гарно, мені подобається. Класно.
Розкажіть. Квіточком. Клас, дуже клас. Розкажіть взагалі про ваш карантин і плюси та мінуси самоізоляції. Насправді, для мене дуже багато плюсів, тому що я більше своїми дітками провожу часу, вони такі стали мамині, я намагаюся їм кожен день робити якісь сюрпризи. В мене появилося більше часу так само на спорт, я майже кожен день бігала. Зараз, правда, появляється якась робота така, я більше мала часу і маю, щоб малювати, тому що в мене і бренд, але основне все ж таки є картини мої. От, а з брендом зараз все так притихло, тому що люди, якщо працюють, то працюють вдома дистанційно. Я тільки генерую якісь ідеї, але я не кожен день маю бути в офісі, на роботі в себе і все контролювати і показувати. Тобто більше часу малювати. З того приводу я так само щаслива, що я можу більше в своїй майстерні проводити часу. Взагалі для творчих людей такі карантини — це дуже класна штука. Плюс менше всяких різних заходів, які мали відвідувати, це теж завжди час забирало. А зараз їх якби менше, і тому більше часу для себе, для творчості, для сім'ї. Багато позитиву. Ясно, що ми ізолювали батьків з сестрою, тобто мама і бабця, вони не виходять з дому. Більше часу йде на закупки продуктів, тому що дітки вдома нон-стоп їдять, і так само мамі продукти закуповують з бабці. Треба все завести. Тобто я більше я ввожу на роботу і ввечері відвожу додому, щоб вона не їздила маршрутками для в цілях безпеки. Тому на це йде більше часу, але я більше належу сама собі. І для мене це дуже важливо, що я більше маю часу для себе. Угу. Ми знаємо, що ви любите подорожувати і надихаєтеся Італією. Розкажіть, де ви того року будете шукати натхнення? Ясно, що з тим зараз складно, хоч я вже встигла махнутися на море перед карантином, але... Так, я Італію дуже люблю, я вже фактично майже всю Італію об'їздила. Ми планували їхати в Апулію, тому що я ще там не була, або на Сардинію. Ось, якщо відкриють кордони і буде безпечно, то поїдемо, мабуть. Угу, я зрозуміла. Дуже люблю Амальфі і Чинкве-Терре, ось Лігурія, теж така моя велика любов. В принципі, в будь-який куточок, при першій можливості, коли відкриють кордони. Також ми жили в Флоренції, коли чоловік навчався там в Академії мистецтв, стажувався. То теж дуже тяне, другий дім, можна сказати так. Чи вважаєте ви правильним твердженням, що коронавірус — це такий протест нашої планети через те, що люди не вміють правильно просто розпоряджатися? Так, чесно кажучи, настільки вже нереально був швидкий темп, якщо брати мене, я творча людина, художниця. Темп вже був такий величезний, що просто ти весь час на 180 градусів, весь час кудись біжиш, не встигаєш. Потрібно було якось зупинитися, мабуть, це багато кому було потрібно. І я думала про це. І скоріш за все, що можливо, воно десь так і є. Треба зараз берегтися, звичайно, треба берегтися. Дай Бог, щоб на осінь знову не було таких загострень. Але поки мені комфортно на карантині, немає ще такого, що я скучила за тим швидким темпом. Дійсно, всім потрібно було якась така трошки перерва, час для себе. А як ви взагалі стараєтеся зберегти навколишнє середовище? Стараюся не купувати кульочки, які 20 років. Чесно, зі сміттям поки складно його розділяти, але в магазин я ходжу з такими тканинчатими сумками. Звичайно, що вчу своїх дітей не викидати, нічого не кидати на вулиці, навіть якщо це там жувальна гумка, то обов'язково в смітничок.
Ну, обурююсь дуже, коли бачу, що сміття лежить в парку. От, наприклад, зранку я бігаю і біля смітників купа пляшок, сміття не збирано, кульків. Взагалі, в мене мрія колись відчистити Львів і зробити чистим, як Сінгапур. Тому що я дуже люблю чистоту і порядок, і мене оце, що люди собі можуть дозволити кинути і той кульок, чи якусь пляшку пластикову. Це соромно стає за ним. Молоко купувати, ну, ми переважно купуємо в склі, не в тих пакетах, кайончиках. Що для вас взагалі в вашому житті творчість і яку роль вона відіграє? О, творчість в моєму житті – це, напевно, ну, це головне взагалі. Ти величезну роль відіграє, ну, тобто, це те, без чого ти не можеш жити, це те, про що ти постійно думаєш. Якщо вночі якісь ідеї приходять, ти не можеш спати. Ну, це все моє життя фактично. Це та творчість в моєму житті відіграє головну роль. Дуже вам дякую. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. І дякую за те, що вийшла на зв'язок. Дякую. До побачення. До побачення. Вам теж. Здоров'ячка. Дякую, дякую. Зірки сумлінно дотримуються карантину. Таким чином вони стають прикладом для своїх шанувальників. Світлана Таробарова кожного четверга організовує прямі ефіри, де вона співає разом із своїми шанувальниками та пише пісні. Я хвилююсь, як нібито перед концертом. Хто тут? Київ є? Херсон є? Миколаїв є? Вінниця є? Житомир! Давайте, переклічка. Злата Огневич також не дає сумувати своїм шанувальникам. Вона знімає цікаві та смішні відео, а також її часто запитують, що робити зірці під час карантину. Злата відповідає – співати та надихати інших. Коли люди посміхаються і танцюють, вони нічого не бояться. Жодних вірусів і захворювань. Всім бажаємо гарного настрою. Зіркове подружжя Потап і Настя відпочивають від важкого графіка, а також знімають сторіси для своїх шанувальників і записують нові хіти. Матуся Наталка Карпа також знімає сторіси із своєю донечкою та ділиться усім в інстаграмі. Дженніфер Лопес також проводить свій карантин вдома разом із своїм чоловіком, дітьми. Вони круто проводять час та зовсім не нудьгують в компанії близьких. Кайлі Дженнер проводить час теж своєю донечкою і з друзями. Вона займається спортом, прогулюється на території свого будинку та активно проводить час усією своєю сім'єю. Знаменитий актор Арнольд Шварценеггер вже давно радує своїх підписників відео з його домашніми тваринками, які допомагають йому не падати духом і змушують частіше вибиратися на свіже повітря. Ну що ж, а ми будемо з вами прощатися. Сьогодні ми побачили, що навіть зірки під час карантину не нудьгують, чого і вам бажаю. А з вами була ведуча Софія Сагановська та програма «Зіркові посиденьки». Уже скоро побачимось. Усім па-па!